Формадол – таблетки від головного болю. Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії. Сніданок вихідний, Давид Векова вже з нами. Так, у нас сьогодні тут рослини. Важливу тему піднімаємо. Виявляється, що рослини можуть не лише очищувати простір, а ще й фільтрувати потоки енергії. Тому сьогодні разом з нашим експертом Давидом будемо з'ясовувати, як за допомогою рослин притягувати в дім благополуччя, достаток і таку, знаєте, сімейну злагоду. І наскільки це можливо? Можливо, є рослини-вампіри. Будемо про це все сьогодні говорити. Ну, почнемо з бази, як то кажуть зараз. Взагалі, яка роль, яку роль виконують рослини у нас вдома? Насамперед, там, де знаходяться рослини, ми обов'язково їх відчуваємо. В кімнаті, де є живі, ну, рослини, це зрозуміло, що це жива істота, і коли ми їх, коли якась кількість у нас в кімнаті або в квартирі є, нам від них приємно в більшості випадків. Тобто від рослин приємно. І, зрозуміло, це залежить від розміру рослини, від конкретного виду цієї рослини і від розташування. І сьогодні про це будемо говорити. Це живі істоти, які наповнюють наш дім свіжістю та такою приємною енергією для гарного відчуття в оселі. Давиде, у нас ось тут на столі представлені такі найпоширеніші варіанти квітів, які є в кожній оселі. З патіфілом. Так. Він зручний в користуванні, тобто неприхітлива рослина, вона є практично в кожному домі. Фіалка, ніжна, прекрасна, є люди, які половину своїх підвіконь заставляють саме фіалками. Плющик, один з його різновидів, і бонсай, такий ось декоративний. Розкажіть, як правильно ці квіти розставляти в своїй оселі, щоб вони позитивно впливали на мешканців оселі, мається на увазі ще й людей. Так, значить, ми колись казали про те, що спальня – це у нас місце, де накопичується енергія. Саме тому нам в спальні потрібно мати невеличкі рослини, невеличкі квіти. Тобто, великих таких є, до прикладу, пальми, драцени або фікуси, великі рослини в спальні не підходять. Тобто, для спальні ми використовуємо невеличкі рослини на підвіконні. У нас активні зони – це вітальня, це кухня може бути, або кабінет. І там ми можемо використовувати навпаки величезні рослини. Якщо дозволяє нам простір, то ми можемо ставити з великими стовбурами. Рослини, які плетуться, вони називаються рослини інь, тому що вони ну, як слідують простору. Рослини з великим стовбуром називаються рослини ян. Тобто вони підсилюють потужну енергію, а ці гармонізують. Тобто, якщо ви хочете гармонізувати енергію, то потрібно звернути увагу на плющ. Якщо ви хочете, правильно? Ми зараз про плющ трохи окремо поговоримо. Так, окремо поговоримо. Добре. Але основне правило з того, що ви щойно сказали, в спальні не може бути великих рослин, які будуть забирати енергію, а краще ось такі маленькі, як фіалки, які будуть акумулювати енергію саме в спальні. Взагалі, які квіти от краще вирощувати вдома? На що варто звернути увагу? Насамперед, не кожна рослина однакова. Саме тому нам потрібно зрозуміти, які рослини поглинають енергію, а які рослини віддають енергію. Це так, як в живій природі. Є хижаки, їх функція, ну, там... Мисливство. Мисливство, так. А є, до прикладу, як корова. Вона їсть і ще й дає щось. Молоко. О, то які це рослини корови? Це корова. Ні-ні-ні, давай так. Ті рослини, які віддають енергію. Ті рослини, які віддають енергію. Значить, це у нас герань, це у нас лимон. І герань, лимон, ще одну забув. Герань, лимон. Алоє. І алоє. Ага. Так, дякую, Саш. Герань, лимон і алоє. Це у нас рослини, які ми умовно назвемо донори або гармонізатори, або ті, які віддають енергію назовні. І саме тому ми їх можемо використовувати для того, щоб краще відчувати себе в домі. А є і рослини, ну, так би мовити, вампіри. Поглиначі. Поглиначі. Вампіри – це така... умовно. Художній такий прийом для того, щоб їх назвати. Серйозно? І монстера, папороть та плющ. Саме плющ, от ми казали, є плющі такі невеличкі, вони не дуже, а є такі, які... Заплітають півоселі, так, у них продовгуваті листя. Але, ну, ми це побачили, плющ, монстера, плющ, це...
настільки класичні квіти в умовах, ти зелений куточок в садочку, вдома це дуже розповсюджено. Але дивись, я так зрозуміла з слів ваших, Давиде, що вампіри це не означає щось негативне. Можливо, це рослини, які поглинають і погану енергію в так, будинку. Так, їх задача, дивіться, вони поглинають всю енергію, яка є. Якщо ви, до прикладу, поставите велику монстеру біля ліжка і будете спати, ви будете погано висипати. Ви з часом помітите, можете помічати, що у вас трохи енергії не вистачає. Зранку прокидаєтесь, ну, як завжди, але з часом будете відчувати, що енергії менше. Тому що ця рослина, її функція – з'їдати енергію. І оці рослини, які поглинають енергію, вони нам потрібні у публічних місцях. Ви самі можете згадати бібліотеки, якісь адміністративні будівлі. Так, це ж нормально будівлі. В дитячому садочку. Трішки так заспокоїти дітей? Ну, відібрати у них енергію? Ні, мається на увазі, там, де багато приходить різних людей, там енергія змішана, вона нестабільна, і там її навпаки потрібно очищати, бо кожен приносить там свою якусь емоцію туди. А вдома треба, щоб було підпитка. А в таких публічних, там в поліклініках дуже часто ці плющі, там монстери стоять. Там такі черги, що цю негативну енергію треба забирати, кудись дівати. Так. Тобто приходити з горщиком. Так, зі своїм башенком. З монстерою. Так. Чого з монстерою? Так хочу, щоб не посваритися. Я 35-й в черзі просто. Отже, зараз ходимо на коротку паузу, а після неї будемо розбиратися з міфами. Пам'ятаємо, грошове дерево, чи приносить воно гроші, чи ні, чи навпаки забирає. Нарешті ми це з'ясуємо, через коротку паузу. Доброго ранку, вітаємо вас, наша сніданківська родина. Сніданок вихідний в ефірі. Ми разом з нашим експертом Давидом Веко розбираємо сьогодні, як впливають рослини на наші оселі. Що притягує енергію, що навпаки її породжує цю енергію. Рослини-вампіри, про це поговорили, але не зачепили міфи, а це важливо. Міфи часто десь зупиняють нас. Так, міфи – це цікаво, це важливо. І давайте все ж таки потримаємо, може, інтригу, тому що мені ще хочеться зачепити форму горщика. Чи якось так. Це впливає? Тому що, давайте так, грошове дерево в нас ще попереду. Чекайте, чи принесе воно нам гроші. А от що це грошове дерево посадити? Круглий, такий довгий, чи вони різні? Колір? Червоного кольору, чи чорні навпаки? Значить, у нас з рослинами зрозуміло, що ми відштовхуємося від корневої системи і від того, як рослині буде зручно рости. Це перше. І тому форма, вона обумовлена практичністю. Так, самою рослиною. А от щодо кольорів, тут у нас дуже цікава історія. До прикладу, найгірший варіант – це білий колір. Чому? Чого? Тому що білий – це стихія металу, а метал контролює дерево. І білий колір, він обмежує в певному сенсі зріст рослини. Ого. Найкращий, до прикладу, бонсаї – це якраз дерево, яке контролюється металом. Тобто його постійно обрізають. Угу. І тому для бонсаї білий горщик може підходити. Для всіх інших вони мають бути зелений, це буде сам колір самих рослин. Синій, коричневий, синій, чорний, це буде стихія води, вона підтримує ріст рослини, а коричневий – це стихія землі, в якому вона росте. Тобто у нас є певна логіка, і сріблясті або білі найменш підходять для рослин. Ви, до речі, можете провести експеримент. Взяти рослини і поставити на захід вашої квартири. І ви побачите, що через час, що їм там не дуже добре на заході. Захід – це направлення металу. І він не підходить для рослин. Це дуже прикольний, практичний експеримент, який можна провести. Або посадити однакові рослини в різні горщики, в коричневий і в білий, і спостерігати, що буде рости більше. Тільки поливайте правильно і рівномірно, і то, а то експеримент буде нечесним. І давайте все ж таки зосередимося на наших міфах і реаліях. Найпоширеніше, те, що казав Саша, грошове дерево купують, щоб водилися грошики вдома. Так. Це правда чи міф? Я скажу, що міф. Через те, що сама рослина, вона просто додає енергію, як і будь-яка рослина, якщо вона дає нам енергію. А як легенда, вона пов'язана з тим, що це дає гроші. І якщо це вас налаштовує на прибуток, тоді
Ну, але це вже психологія, це вже до феншую немає стосунку. Наявність грошового дерева не звільняє вас від обов'язків ходити на роботу. Зрозуміло? Так, 100%. І найголовніше, що воно вас просто може налаштовувати на позитив у відношенні фінансів. Але до феншую це не має жодного стосунку. Добре, далі тоді штучні рослини в домі притягують, так би мовити, негативну енергію. Правда чи? Навіть якщо вони дуже красиві. Так, я скажу правда, через те, що в більшості випадків їх не виходить постійно доглядати, і вони накопичують пил і бруд. Ну, рослина, вона стоїть. Збирає. Так, вона збирає, і це вже для зафеншую ми завжди казали про те, що бруд – це неприпустимо, потрібно, щоб все було чистенько. Вони накопичують бруд, і, по-друге, якщо ви подивитесь на штучні рослини, нічого приємного від них немає. Ну, ти не відчуваєш, не знаю, як хто, тут рівень чутливості і сприйняття, але я коли бачу штучні рослини, ну, воно мені нагадує не дуже, як їх застосовують взагалі. Ну, це так. Тобто негативна енергія... Вони неприємні. Негативна енергія від штучних квітів все ж таки в будинку присутня. Так. І останній міф, я його ніколи не чула, але кажуть, що в деяких родинах побоюються плюща, бо він начебто виганяє сильну стать із дому. Може, на роботу? Скажемо, що міф. Є насамперед цілий блок вірувань. Вони називаються чоловікогінні рослини. Типа, що вони їх виганяють, чоловіків, з дому. Є такий забобон, є навіть цілий перелік, що типа, якась рослина, вона виштовхує чоловіка з дому, і тому там дівчина або жінка самітня, через це самотня. Але ми скажемо, що гарні відносини притягують чоловіків, і рівень розвитку, і рівень довіри між партнерами, а на рослини скидувати цю відповідальність, ну, як мінімум, інфантильно. Тому ми скажемо, що це міф. І шукати квіти, які притягують чоловіка в оселю, це теж інфантильно. Правда. Це не в мене поганий характер, це я квітами не тими обсадилася. Обсадилася. Дякую вам, Давиде. Розвіювали сьогодні міфи, з'ясовували. Будьте уважні, великі рослини забирають у вас енергію, нехай в спальні вони у вас не стоять, а залишайте місце у вашій вітальні. Такий висновок ми робимо, тому стежте за своїми оселями, любіть свої квіточки, нехай вони вам дарують лише позитивні емоції. А з нами був Давид Веко. Так, а ми за мить будемо говорити про Одесу, продовжуємо збирати інформацію, що там зараз і як, тому дочекайтесь.